Лен, было видно, что ты сегодня очень хотел забить. Сильно расстроился в том моменте, когда тебя сбили, когда ты выходил один на один? Ну так, у нас сьогодні була така не сильно нерезультативний матч, але моментів хватало. Виходив один в один, я вже думав, там вже бачив м'яч в воротах, думав, що заб'ю, але збили по ногах, фол останньої надії і правдива червона картка. И все же твои действия привели к удалению игрока Волыни, помог команде. После этого стало легче контролировать мяч на поле? Да, и после червоної картки вже була зовсім інакша гра. Нам стало легше, на одного більше, створювали більше моментів. На жаль, ми не використали ні одного з них. Думаю, після другого забитого м'яча нам було б легше набагато контролювати гру і довести до логічного завершення гри. Поділись впечатленнями об ігрі, наскільки тяжело було грати сьогодні з Волинью? Волинь така габаритна команда, було багато боротьби. Нам перед грою настроювали нас на жорсткий матч, щоб вигравали кожну дуель, кожну боротьбу, і вигравати підбори. Зараз гарно відпочинемо і з бойовим настроєм будемо готуватися до Динамо Києва.